Мурка, злочини і помилування вбивством собі заробили. Перші в'язні, завербовані особисто Пригожиним у ПВК «Вагнер», отримали бажану свободу на початку січня і вийшли, так би мовити, у люди з усім своїм багажем непересічних знань. Щоправда, чи надовго? То хто ж воює у «Вагнері» і тепер вийшов на волю? Дивіться у сюжеті. Ніхто не відступає, ніхто не здається в плен. Коли закінчились професійні бойовики, Пригожин заходився шукати вояків серед в'язнів, як то кажуть, на безводді і рак риба. За що сиділи там? Не розказуй, не розказуй. Не треба, у нас ніхто не спрашує. І подібні персонажі вже навіть відпрацювали перший контракт Вагнера. До прикладу, ось Олександр Суєтов зі скрепною нацистською свастикою на грудях здійснював нальоти на пітерські ювелірні магазини. Або Денис Кіньов, рецидивіст 1990-го, за плечима крадіжки, розбій, вбивство. 4 рази засуджений за численні крадіжки, викрадення та вбивства і музикант-випускник Анатолій Сальмін. З малку тягнеться шлейф крадіжок і розбоїв із за Олександром Нікітіним. Серед завербованих кухарем Путіна є чимало і наркоторговці та вбивці. Один особливо цинічний кадр – Дмитро Карягін. Той вбив молотком свою бабусю, ветеранку війни. А на пропагандистських каналах це ледь не виправдовують. Це чиста Достоєвщина. Ну, чувак зарубив бабушку сокирою, потім пішов в ЧВК Вагнер і загинув як герой. Чому люблять цей бренд? Ну, а що їм робити? Ну, є такий інструмент. Ну, треба якось донести до тих, хто вагається або сумнівається про те, що насправді все окей, так можна. Хотіли вам спасибо большое сказати за такий шанс, то що дали нам нову життя почати. І тепер ця братія нібито гулятиме російськими містами і містечками. Благословив особисто, так би мовити, пахан Пригожин. Но решилися они, поэтому общество должно относиться к ним с глубочайшим уважением. І росіяни будуть, аж допоки це не виліться у погіршення статистики злочинів на квадратний кілометр. Утім, велика вірогідність того, що вже за 45 днів, про що пишуть російські активісти, вагнерівці-зеки повернуться знов на фронт, навіть якщо вціліли частково. Сапером пойде, якщо ще одна міна взорветься, значить железку оторвет, нову приварить. Частина цього контингенту, вони не зможуть адаптуватися до соціальних умов. І я думаю, що для них єдиним виходом буде знову ж таки повернення до лав цієї, по суті, кримінальної злочинної організації. Як з одного боку, так і з іншого боку забули про негативні екстерналі, да? Тобто про негативні побічні наслідки. Для керівництва Росії і некерованість злочинців. Для екс-ув'язнених висока вирогідність загинути. Хтось з ось таких от випускників-музикантів втече від чергового контракту. А кому за, так би мовити, відданість військовій справі зроблять подарунок? До прикладу, вже лунали пропозиції висунути вагнерівців депутатами від правлячої партії. Але воля і чисті паспорти – це гарантія від Пригожина. Не виконати йому це з точки зору подальшої, ну просто... Це погіршить його репутацію перед цими ж зеками, які потім не будуть іти і не будуть гинути, не будуть там служити в його ПВК. А охочих іти помирати на українську землю не більше, навіть за примарні великі гроші. Серед іноземних найманців теж. Тим часом у дружній до Росії Білорусі теж формують приватну армію на базі охоронного агентства «Гардсервіс». От тільки поки невідомо, їх готують як найманців для війни або як додаткову охорону для керівництва держави. Анна Брикова, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».